Друзі, всім привіт! З вами Сергій Пех і сьогодні у випуску. Чи дійсно працює пішохідний перехід Шегині Медика? Чи можливо зараз українцю потрапити в Польщу по біометричному паспорту? Поїхали! І так, в ніч з 15 на 16 травня, як повідомляє прикордонна служба України на своєму офіційному сайті, посилання на який я залишу в описі під цим відео, офіційно запрацював пішохідний перехід Шегині Медика. І вже люди почали перетинати цей кордон, так, цей перехід. І що ж це означає? Що з цього випливає? Що якщо ви, наприклад, плануєте їхати в Польщу і не знаєте, чим добратися, бо у вас немає свого авто, або ж ви не можете знайти перевізника, який би вас завіз, ви можете приїхати на пішохідний пункт пропуску Медика Шегині і собі перетнути кордон, так? Тобто приїхати в Шегині, перейти кордон, просто запланувавши з роботодавцем, що він вас може відібрати із медики, і таким чином ви потрапите собі на роботу. Або ж коли ви сидите в Польщі і у вас вже закінчується побут, або ви хочете поїхати додому до України, то ви можете приїхати так само до медики, перетнути кордон на пішо, а звідти вже добратися на таксі, що це зараз є реально цілковито, і також можна попросити когось, щоб вас приїхали і забрали. При цьому зекономити час і гроші на транспортування. Тому, друзі, користуйтесь цією інформацією. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, тому що на цьому каналі лише перевірена інформація, яка дійсно актуальна на сьогодні. Щодо біометричних паспортів, чи можуть зараз українці поїхати до родичів, до знайомих, до батьків, до своїх близьких в Польщу? Ні, друзі, тому що польський уряд відразу сказав ще на початку карантину, що в Польщу можуть приїжджати лише ті особи, які мають громадянство або ж тимчасове місце проживання тут, тобто мають карту тимчасового побиту, мають карту поляка або дозволи на роботу. Як в нас в Україні кажуть, запрошення. Що це означає? Що якщо ви маєте біометричний паспорт, то вам для того, щоб поїхати в Польщу, потрібно запрошення, тобто дозвіл на роботу. І тоді, в такому випадку, ви зможете перетнути кордон. Звичайно ж, якщо зберігати ще 14-денний період карантину, тобто вам потрібно буде знайти житло і 14 днів самоізолюватися на цьому житлі. При цьому кошти ви маєте витрачати виключно свої, якщо вам ніхто житла не надає або ж харчування не надає. Тому, друзі, якщо вам пригодилась дана інформація, прошу поділитися нею з друзями. Також не забувайте підписуватись на канал і слідкувати за новинками, які виходять на цьому каналі. А наразі у мене все. Побачимось!